Чесність, відповідальність і патріотизм – це головні якості, якими мають володіти новообрані депутати Верховної Ради України. Тернополяни лише визначаються з остаточним вибором, але кожен хоче бачити при владі людину, яка слухатиме і чутиме простий народ. Люди кажуть, депутат має працювати для людей і для міста, а не як це є зараз, думати лише про власну кишеню. Депутати Верховної Ради, які відстоюють інтереси українського народу, в цій Верховній Раді, напевно, що немає. Має бути чесним, порядним, знаючим. Ну і, звичайно, що думати про людей. Це в першу чергу, не про свої особисті інтереси. Як депутати мають такі зарплати, а пенсіонери по 1,5-2 тисячі, як вони рахують, можна на ті гроші вижити? Треба таких вибирати патріотів, щоб вони були за Україну, а не йшли за Москвою. Ми вже стільки років під Москвою, нам вже надоїло. Треба брати таких українців, і щоб дійсно щось вони робили, не тільки на словах. Кандидат в народні депутати від партії «Голос» Максим Черкашин каже, добре розуміє такі настрої людей. До того, як балотуватись, і сам мав такі ж претензії до парламентарів. Тепер розуміє, як вирішити проблему – перебувати у постійному контакті з виборцями і місцевим самоврядуванням. Громада, місцева влада і народний депутат від Тернополя мають працювати як одне ціле для захисту інтересів міста. Коли депутат воює відкрито чи, можливо, приховано з місцевим самоврядуванням, заради того, щоб на цій критиці побудувати свою політичну кар'єру, то це в першу чергу шкодить місцевій громаді. Громада, народний депутат, влада мають працювати як єдина команда. Партія «Голос» йде для позитивних змін. Ми будемо працювати для людей, берегти те, що є добре, і виправляти те, що варто змінити. Максим Черкашин каже, він багато років, співпрацюючи з міською радою і головою Сергієм Надалом, не завжди міг знайти компроміси з депутатами на верхах. Він добре розуміє, що люди вже втомились від постійних бійок у Верховній Раді, шоу і обливання одне одного брудом. І лише перед виборами кожен одягає маску дбаючого депутата. Максим Черкашин каже, він і його партія «Голос» дотримуватимуться одного простого правила – депутати, місцева влада працюють разом для людей. Ми з моїми однопартійцями, серед яких Сергій Притула, кіборг Андрій Шараскін, йдемо в політику для того, щоб будувати. Руйнувати ми будемо лише те, що, власне, шкодить нашій державі. Ми будемо працювати в інтересах людей, тому маємо бути з ними в постійному контакті. Максим Черкашин наголошує, щодня зустрічається з тернополянами, слухає про їхні болі і проблеми, але не лише слухає, а одразу планує, як допомогти. Тому, каже, готовий говорити з людьми і втілювати їхні потреби в конкретних законопроектах.